За повідомленням міністра культури і туризму Михайла Кулиняка, обов'язкове дублювання фільмів іноземного виробництва українською скасовано. Проте кінопрокатники Донеччини офіційних листів з дозволом показувати кіно російською ще не отримали. Незабаром офіційні папери мають надійти. Кінопрокатники переконані, таке рішення уряду збільшить кількість глядачів у регіоні, де превалює російськомовне населення. На данный момент есть определенные ограничения по языковой озвучке фильма, то если эти ограничения будут сняты, то и кинопрокатчики, и кинотеатры будут сами выбирать, как лучше с экономической, с творческой точки зрения, на каком языке им прокатывать, либо демонстрировать фильмы в своих кинотеатрах. Щодо мешканців Слов'янська, то вони мають свій погляд на це питання. Я оба языка знаю очень хорошо, но более родной как бы русский. Каждый имеет право смотреть фильмы именно на том языке, который ему более понятен. Я их даже не знала об этом, извините. Я могу абсолютно и перевод этот украинский читать, и не знаю, и иностранные фильмы, я, честно говоря, их не очень смотрю. Русский текст воспринимается гораздо богаче, чем украинский. Тепер законодавство так обумовлює рамки кінопрокату. Стрічки дозволили демонструвати мовами всіх нацменшин, які мешкають в Україні. Та дистриб'юторів зобов'язали субтитрувати фільми українською. Також заборонили прокат фільмів, дубльованих за кордоном. Уряд переконаний, цим повинні опікуватись вітчизняні компанії, яких наразі біля 500. Вони вирішуватимуть, якою мовою дублювати кінострічку.